Наступне відео зараз, яке покажемо ми вам, це от рідкісні кадри, неймовірні, хороший приклад російської роботи російської системи ППО. Щоправда, от по своїм раніше рідкісні кадри зняли самі росіяни під окупованим Молчевськом на Луганщині під час залпу зенітно-ракетного комплексу. Одна з ракет просто змінила свою траєкторію на 180 градусів, вдарила по своїм і більше такого дружнього вогню, в принципі. Давайте, підтримайте росіян. Росіяни в своїх пабліках назвали це позаштатною роботою ЗРК. В них хлопки в Білгороді, отрицательне всплиття Москви. Тепер нештатна робота ЗРК, красиво все летить, вибухає. НАТО перейменувати, мені здається, цю систему в комплекс «Бумеранг». І взагалі продовжуйте, рашисти, не зупиняйтеся.